Шенгенську візу відтепер можна отримати і у Дніпропетровську. У нашому місті відкрито пункт прийому візових документів Республіки Польща. Це вже четвертий подібний центр в Україні та перший у східній частині. Про крок назустріч Європі – далі у сюжеті. Про складнощі в оформленні візи Тетяна знає не з чуток. До Європи їздила кілька разів, тож усі принади процесу оформлення документів відчула на собі. Це, каже, наче 7 кіл пекла. Купа витраченого часу, грошей та нервових клітин. Для мене це взагалі больной вопрос, тому що дніпропетровці обслуговуються іменно в Харкові. 3 рази туди потрібно поїхати. Не завжди це удобне час для працюючого чоловіка. Це безкінечні черги. Народу там оформляється дуже багато. До того ж, правила оформлення іноді змінюють, а інформації бракує. Якусь інформацію можна взяти на сайті, але більш додаткові якісь питання. Телефони посольства, які на сайті, ніхто просто трубку не бере. З подібними незручностями стикалися тисячі дніпропетровців. Відтепер цьому край. Мандрувати до Харкова за омріяною перепусткою України Єврозони не обов'язково. Для людей є альтернатива, є можливість. Ілі садитися на поїзд, на машину, приїжджати до нас, і після 3-4 днів знов проїжджати або залишити тут документи і через 3-4 дні отримати вже візу. Центр надаватиме близько 45 віз на день, кажуть польські дипломати. Це крок назустріч Європі взагалі та Польщі, зокрема, впевнені керівники області. У нас є дуже багато спільних моментів і в питаннях розвитку культури, в питаннях розвитку образування, промисловості. Я впевнений, що в цьому напрямку ми будемо подвигатися і далі. Я вважаю, що це буде першим шагом. Вторим шагом буде відкриття повноцінного консульства на Дніпропетровській області. Область є регіоном лідером. С таким економічним потенціалом, я думаю, тільки пунктом по прийому візових документів ми не обійдемося. У планах розвиток партнерських відносин із іншими європейськими країнами. Дніпропетровськ сьогодні має 14 городів-побратимів. На сьогоднішній день наші відносини з Польщею вже дають свої результати. В місті Дніпропетровську відкритий перший візовий центр. Ми працюємо над тим, щоб уже в скорому часі у нас були відкриті візові центри і інших європейських країн. Ірина Долгопола, Сергій Кочет. Деталі.